Набридло діставатися квартири занедбаною сходинковою кліткою? Хочете зробити ремонт у під'їзді? Це можливо! Програма підтримки житлово-комунального сектора Чернігова після осінньо-весняних канікул відновлює свою роботу. Ми допоможемо зробити вам косметичний ремонт у під'їзді і оплатимо 70% його вартості. Все, що потрібно, лише ваше бажання і трішечки часу. Зберіть підписи мешканців вашого під'їзду. Принесіть та зареєструйте заяву за адресою Магістратська, 13. Очікуйте приїзд комісії, яка визначить, якого ступеню ремонту потребує ваш під'їзд. Долучіться разом з іншими мешканцями до проведення косметичного ремонту одразу після висновків комісії щодо стану вашого під'їзду. Чим швидше ви завітаєте до нас із заявою, тим більші шанси на першочерговий ремонт. Не гайте часу, адже у Чернігові майже 90% під'їздів потребують ремонту. Програму створено у 2013 році за ініціативи Чернігівського партійного осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і за підтримки благодійного фонду «Європа», почесним президентом якого є Валерій Дубіль. У 2015 році один з її підрозділів «Твоя квартира починається з під'їзду» розпочинається в розрізі державної програми енергозбереження та енергоефективності. Пам'ятайте, чим тепліший будинок, тим тепліше в квартирах. За детальною інформацією звертайтеся до куратора проєкту Віталія Федотова за телефоном 93 12 29 93 12 29.